це повернення. Вперше за 3 століття Конституція Пилипа Орлика в Україні. Де її можна побачити та як довго вона буде на батьківщині? Шалена буря. На Черкащині рахують збитки від руйнівного урагану. Чи отримують люди компенсації за знищене житло? Тільки вакцинуйся. Українцям пропонують щепитися на ринках та в банках, а німцям – на нічних дискотеках. Чи ефективний такий креатив? Тато в декреті. Чи багато чоловіків користуються правом на декретну відпустку та що потрібно знати охочим її оформити? Не просто гроші. Де та як з'являються на світ українські монети? Скільки коштує найдорожча гривня та скільки важить найбільша? Найгучніший трансфер. Ліонель Мессі вже в Парижі. Як із легендарним футболістом прощалася Каталонія та як його прийняла Франція? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! Спеціальною вантажівкою та в супроводі кортежу до Києва вперше за 311 років привезли оригінал Конституції Пилипа Орлика. Документ існує у 2 примірниках. Один зберігається в Росії, інший написаний латиною в Національному архіві Швеції. Туди він потрапив після розкопок. Його згорнутим у сові знайшли в глиняному горщику. Саме цей раритет і побачать українці. Шведи погодилися позичити його до Дня Незалежності України. Першу у світі Конституцію виставлять уже з наступного понеділка в Софійському соборі, а подивитися на неї можна буде до середини листопада. Майже 800 нових хворих за добу. Кількість інфікованих ковідом в Україні зростає, але тих, хто одужав, все одно більше. Майже 1400. 24 людини померли. В антилідерах Київ, Донецька, Одеська та Харківська області вакцинувалися напередодні понад 140 тисяч українців. Загалом вже від початку кампанії щеплення отримали близько 4 мільйонів людей. Аби прискорити імунізацію, в регіонах відкривають дедалі більше центрів масового щеплення. Причому до процесу часто підходять із фантазією. Вакцинуватися українцям пропонують на ринку або навіть у банку. Чи працює такий креатив, дізнавалися наші кореспонденти. В Одесі пункт вакцинації відкрили на 7-му кілометрі. Не випадково, адже це найбільший промислово-товарний ринок Європи. На 100 гектарах торговельного простору щодня перебуває до 200 тисяч людей з різних куточків країни. Для зручності, що людина прийшла, зробила свої якісь справи, там купила або попрацювала, прийшла, отримала якісне щеплення. Наразі у нас доступна вакцина CoronaVac і AstraZeneca. І ми очікуємо поставку Pfizer та Moderna. Від учора тут вакцинують усіх охочих – і підприємців, і працівників ринку, і його відвідувачів. Центр розташований у 2-поверховому адмінкорпусі. Можна абсолютно спокійно, взяв свої документи, навіть документи в електронному виді, прийти, привитися. Не обов'язково другий раз приходити сюди, можна в будь-якому іншому місці. Головне просто підтвердити іменно ту вакцину, яку прививалися перший раз. Тетяна приїхала на ринок із сусіднього села, щоб купити меду. До центру прийшла, бо тут пропонують різні вакцини на вибір. В принципе, я переболела коронавирусом, уже прошло полгода, но сейчас идет дельта коронавирус, поэтому я решила привиться. Ба більше, тепер у таких центрах вакцинуватися можуть навіть іноземці. Ось до закладу завітали туристи з Білорусі. Виявилося, відпочивають на морі у сусідній затоці і теж хочуть зробити щеплення. Поки безплатно, так як вакцина сама безплатна. От бачите, яка свободна країна. Я так люблю Україну, взагалі обожаю. Ми теж. У Харкові, окрім поліклініки, торговельних центрів, пункти вакцинації облаштували в банках. Імунізуватися тут можна лише у вихідні. Всі охочі шикуються в черги. Меня удивляет, кстати, очередь на улице, потому что почти все мое окружение не решается. То есть это максимум там 3-4 человека, родители и так далее. Я тоже очень переживала в самом начале, но потом подумала, что ну, риск все-таки от последствий короны большие. У селища Пісочин центр вакцинации открыли в місцевому фізкультурно-оздоровчому комплексі. Тут и місця багато, и до людей ближче. Зручніше проходити такі процедури біля дому. І чим це дуже гарна ініціатива відкрити такі пункти по місту, по селам, ближче до людей, до місць проживання, тому що це не займає багато часу. Ти прийшов, отримав вакцинацію або відповіді на всі питання, і ти знову вільний, можеш займатися своїми справами надалі.
Раз на тиждень харків'ян вакцинують тепер і в одному з барів на Сумському ринку у центрі міста. Щоправда, вакцинуватися тут можна за попереднім записом, групами. Та записатися може кожен охочий. Черг немає. Наступного разу бригада вакцинаторів приїде сюди наступного понеділка. Найближчим часом розгорнути пункт вакцинації планують у харківському аеропорту. Від учора отримати щеплення можна і в аеропортах столиці. Артем Антоненко, Світлана Шакера, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Подробиці телеканал Інтер. Нові способи стимулювати людей до вакцинації вигадують і в Європі. Німці, приміром, тепер можуть щепитися і вдень, і вночі. Щоб заохотити молодь, у центри імунізації запрошують модних діджеїв та влаштовують вечірки. Про довгі вакцинальні ночі розкаже Тетяна Логунова. У напівтемряві просторих павільйонів Берлінського виставкового центру цілу ніч грають відомі діджеї. Це спеціальний виступ для тих, хто вирішив вакцинуватися проти коронавірусу. Щоб заохотити молодь до імунізації, влада Берліна вирішила проводити довгі ночі щеплень. Кампанія з вакцинації літніх людей минула доволі успішно. Однак нам потрібно, щоб захищеним було все суспільство. Тож тепер ми звертаємося до молоді. Я особисто направила листи всім жителям Берліна віком від 18 до 30 років з проханням зробити щеплення. Ця довга ніч вакцинації для них. Тут справжня берлінська атмосфера. Молоді пропозиція сподобалася. Уже о 9-й вечора біля центру вакцинації стояла черга з охочих щепитися та ще й під музику. Я в Берліні тимчасово, пробуду тут місяць. Спочатку думала зробити щеплення пізніше у своєму рідному місті, проте не змогла відмовитись від такої пропозиції. Я прийшла тільки заради щеплення. Зроблю і піду додому. Але ідея з діджеями дуже потішна. Нічні сеанси вакцинації в Берліні проводитимуть регулярно, щонайменше тричі на тиждень. Перейняти ідею планують і інші великі міста. Вакцини багато, а от охочих зробити щеплення не дуже. Це нині головна проблема кампанії з імунізації в Німеччині. Усі, хто хотів, уже вакцинувалися. Дві ін'єкції отримали більше, ніж половина жителів країни. Це багато, але недостатньо для формування колективного імунітету. Тож тепер політики думають, як вмовити тих, хто ще сумнівається. Рецепт уже є, і він не оригінальний. Запроваджувати паспорти здоров'я, як у Франції чи Італії, німецький уряд не буде. Утім, і без них планує істотно ускладнити життя для нещеплених. Від осені в спортзали, ресторани, готелі, торгові центри та навіть церкви пускатимуть лише людей з паспортами вакцинації чи свіжим негативним тестом на коронавірус. І останній уже буде платним. Тобто німців фактично поставлять перед вибором – імунізувати або постійно плати за тести з власної кишені. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. 35 додаткових мільйонів євро виділили в ЄС задля пришвидшення темпів вакцинації проти COVID-19 у країнах Східного партнерства. Кошти отримують 6 країн – це Вірманія, Азербайджан, Білорусь, Грузія, Молдова та Україна. Новий пакет допомоги передбачає запровадження ефективного розподілу препаратів за допомогою механізму обміну вакцинами ЄС, а також програми ООН «Ковакс». Раніше Євросоюз уже виділив 40 мільйонів євро підтримки, тоді країни Східного партнерства отримали 11 мільйонів одиниць засобів індивідуального захисту, 12 тисяч лабораторних наборів, понад 1500 апаратів ШВЛ та понад 20 тисяч наборів для ПЛР-тестування. Гроші МВФ як подушка безпеки. Частина коштів, отриманих від Міжнародного валютного фонду, піде на золотовалютні резерви. Принаймні, так запевняють в Офісі президента. Нагадаю, МВФ виділив Україні майже 3 мільярди доларів. Гроші дали без жодних зобов'язань, але за умови, що їх використають на розвиток інфраструктури та підтримки вітчизняних виробників. В опозиції ж стверджують, це Україні не допоможе. Их нельзя будет использовать на пополнение бюджета, еще на какие-то нужды. Это чисто фонд спасает сам себя в условиях эпидемии, понимая, что многие страны заходят в дефолт, не могут выполнить обязательства, тратят золотовалютные резервы. Вот они выделяют по миру 165 странам-членам Международного валютного фонда вот эти заимствования, в том числе и попали сюда 2,7 миллиарда этих заимствований наша страна. Но по сравнению с тем, что нам сегодня в следующий месяц отдавать и до конца года отдавать долги, это почти 8 миллиардов долларов
мы должны отдать до конца года платежей внешних, то это, конечно, ничего. И надо заниматься экономикой, потому что нас не спасет такие вот мелкие достаточно и невозможность их использовать на нужды государства. На Донбасі сьогодні троє поранених. Бійці потрапили під обстріл. Один із них у тяжкому стані, двоє почуваються задовільно, кажуть лікарі. Ворог бив по наших позиціях заборонених мінометів, ракетних комплексів та артилерії. Нашим військовим довелося стріляти у відповідь. Більше про ситуацію на фронті розкаже Станіслав Кухарчук. Що ближче до лінії фронту, то безлюднішим і диким стає Донецький степ. До війни ці поля на Світлодарській дозі засіювали і обробляли. Тепер люди сюди ні ногою. Скрізь міни і нерозірвані снаряди. Та місця ці не такі вже й безлюдні. Позиція, яку боронить Роман і його вірний друг ПКМ, прихована від зайвих очей. Кулемет старший за свого власника на понад 30 років. Хлопцеві лише 18, і це його перший контракт. На рішення Романа йти захищати батьківщину навіть рідні не змогли вплинути. Переживали, не хотіли пускати. Говорити не вийшло, завжди воєнний мріяв. От і попав. Здебільшого саме такі юнаки і боронять зараз Україну від ворога. Хтось до війська прийшов сам, а хтось цілою родиною. Стас. Саня. Ростик. Роман. З першого погляду на обличчя цих вояків стає зрозуміло, що вони родичі, а точніше рідні брати. Коли почалася війна, близнюки Ростислав та Роман іще ходили до школи. Старший Олександр пішов до війська у 17-му. Згодом долучились і брати. Та я ж зразу як підписуєш, кажу, тільки з братами буду служити. То нас і відправили разом. Ми ж разом і хотіли, щоб і на одній позиції, ну, в общем, щоб завжди бути разом. Бо воно так спокійніше, як кажуть. Та й на фронті зараз відносне затища. Активність ворога останніми днями знизилась. Хоча час від часу противник про себе нагадує. Військові впевнені, в найманців є вагома на це причина. Вони це роблять для того, щоб виявити конкретні наші вогневі засоби, позиції наших вогневих засобів. Але ми це конкретно розуміємо і знаємо, що робити. Та затища на фронті – погана ознака, кажуть військові. Над лінією зіткнення дедалі частіше пролітають ворожі розвідувальні безпілотники. А це може означати, що з того боку готуються до чергового загострення. Але українське військо готове зустріти непроханих гостів. Станіслав Кухачук, Сергій Мясоїдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донеччина. У Львові зупинився електротранспорт. Більшість трамваїв та тролейбуси на двох маршрутах перестали курсувати через поломку на підстанціях, що живлять депо. Причина – старі мережі. Через складність робіт ремонт довелося робити вручну. Виїхала електролабораторія. Пошуку кабельних пошкоджень знайшли дане пошкодження. І проводимо ремонт. Даний кабель прокладений в 1967 році. При експлуатації, середньому терміні експлуатації 30 років, тобто цей кабель відслужив порядка 50 років. Понад 70% мереж відслужили терміну більше 30 років. Скандальний дрифт. Вранці Софійська площа в центрі Києва перетворилася на автотрек. На відео з мережі видно, як дві автівки на величезній швидкості кружляють навколо пам'ятника Богдану Хмельницькому. Згодом з'ясувалося, це зйомка рекламного ролика для однієї з відомих компаній. Там заявили, все законно. Водночас у мерії запевнили, до них по дозвіл ніхто не звертався. Поставити крапку у справі взялися правоохоронці, відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Максимальне покарання – 4 роки за ґратами. Британія на межі продовольчої кризи. В країні вже дефіцит харчів та побутових товарів. А все тому, що нікому розвозити продукти. Критично не вистачає водіїв вантажівок. Уряд уже навіть попросив підмоги в армії. Яка причина кризової ситуації та як її вирішують, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Порожні полиці в магазинах уже нікого не дивують. Нестачі певних продуктів виникають періодично. То немає молока, то газованої води, то солодощів. І щотиждень, то ситуація гірша. Самих товарів вистачає, їх просто нікому розвозити до крамниць. За останніми підрахунками, країні бракує 100 тисяч водіїв вантажівок. Я вважаю, що головна причина дефіциту – низька зарплата. Так, можна заробляти гідно, але це означає бути постійно в дорозі. Молодь не захоче працювати 70 годин на тиждень і не бачити сім'ї взагалі.
Однак нині до питання зарплати додалися й інші чинники. Насамперед – Брекзит. Експорт та імпорт продуктів тепер означають довгі черги на кордонах та митні перевірки. Найчастіше водіям платять за кілометри. Отже, сидіти годинами на кордоні зовсім невигідно. Тож європейці або звільняються, або просять керівництво не відряджати їх більше до Британії. Окрім того, європейцям з бідніших країн стало невигідно працювати в Британії. Адже до Брекзиту вони мали такі самі права, що й британці. Тепер і податки вищі, і влаштовуватися на роботу складніше. Водії з Польщі, Румунії, Чехії, Словаччини, Угорщини – усі вони як поїхали у відпустку на Різдво, так і досі не повернулися. А місцева молодь не погодиться працювати за такі гроші. Тож єдиний вихід – підвищити зарплати, а це одразу ж вплине і на вартість продуктів. І на додаток до всього трапилася пандемія. А це додаткові тести, самоізоляція та інші обмеження в подорожах, які ще більше відлякують водіїв. Усе йде до того, що вже за місяць урядові доведеться залучати армію. Вояків збираються відряджати на звичайні продовольчі рейси, розвозити продукти до супермаркетів. Інакше постраждають не лише люди, яким не вистачить улюблених харчів. Криза вдарить по усій економіці. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Декрет для тата. В Україні вже майже 3 місяці працює новий закон, за яким у відпустку по догляду за дитиною може піти батько. А якщо батько в декрет йти не хоче, то все одно може оформити одноразову 14-денну відпустку коштом роботодавця. Хоча закон президент підписав ще навесні, роз'яснення, як отримати таку відпустку, в Мін'юсті надали лише нещодавно. Ірина Розова з'ясувала усі подробиці. Сімейний обов'язок, якому не завадять ані гендерні стереотипи, а знедавна й закон. Декретна відпустка для тат, яка запрацювала в Україні навесні, дедалі більше стає популярною. Некоторі мужчини, я скажу чесно, бувають навіть в этом більш ефективні, ніж мами. Ми поцікавились у чоловіків, які пішли у відпустку по догляду за малечою, як же їм у новій ролі. На роботі? Для мене трошечки легше. Відпустка по догляду з дитиною – це робота 24/7. Сергій чи не найвідоміший на всю Україну поліцейський у декреті. Каже, про новий закон чув ще задовго до його підписання. Відтоді з дружиною і вирішили, у декретну відпустку піде батько. Стало так цікаво, тому що ще тоді, коли Тимофій народився, працював старий закон. І він не дозволяв мені піти офіційну відпустку по догляду за дитиною. Тимофійчику нині майже рік, а офіційні декретні будні батька почалися 2 місяці тому. Сергій каже, колеги-правоохоронці його підтримали, навіть давали батьківські поради. Та Сергій із посмішкою зізнається, відпустка насправді виявилася не такою вже й відпусткою. Ти не тільки просто гуляєш на дитячому майданчику з дитиною, ти маєш встигнути приготувати їжу в потрібний час, вона має бути свіжою, перевдягти підгузки, маєш швиденько дитину запеленати, щоб він заснув, і робити безліч речей, які ти до цього не вмів робити. Утім, залишати пост Сергій поки що не збирається. Та й дружина такою підтримкою дуже задоволена. Робота жінки і робота чоловіка, вона будь-якому випадку відрізняється. Однак бажання допомогти і якісь вивчити, як що готується, це завжди дуже приємно і, звичайно, допомога. Тому що коли ти сам, то ти сам. Коли ти маєш підтримку, це, звичайно, набагато комфортніше. Психологи ж додають, хоч би там що, беззастережно українське суспільство прийняти чоловіків у декреті поки що не готове. Але в будь-якому разі слід пам'ятати – догляд за дитиною справа відповідальна, і хто сидітиме в декреті – особистий вибір родини. Як правило, близькі, сусіди, родственники починають говорити сил на шию своїй жені, починають сумніватися в його мужських способностях на рівні зарабатування денег, на рівні соціалізації. Мами більш емоціональні, і їх більше роздражають крики, вони більше склонні розмишляти на всякі інші теми, відвлекатися на серіали. А папа, якщо вже прийняв задачу, то він виконує свою функцію. Як на робочому місці. Раніше відпустку по догляду за дитиною чоловік міг отримати лише за умови, якщо матір надасть довідку про повернення на місце роботи. Нині права зрівняли. Аби піти в декрет, до досягнення дитиною 3-річного віку одному з батьків потрібно лише подати заяву. У Мін'юсті додають, якщо хтось із батьків втомився, можна навіть помінятися.
Це абсолютно нормальна європейська практика, і якраз от таким чином законодавець відійшов від тих радянських архаїзмів, які у нас існували до цього. Якщо, наприклад, хтось з батьків втомився або працювати самостійно, або перебувати в декреті та доглядати за дитиною, бо це досить таки важка праця, то можна помінятися. І ще одне декретне нововведення – одноразова 14-денна відпустка за кошт роботодавця. Чиновники роз'яснюють, її може взяти не тільки батько, а й відчим, бабуся, дідусь або інший родич, який фактично доглядає за дитиною. Це відпустка, щоб допомогти мамі у догляді, максимальному догляді за дитиною. Роботодавець мусить надати цю відпустку протягом 14 днів, і ця відпустка повністю оплачується. Тому радив би батькам, якщо у вас є така ситуація, обов'язково цим правом користуватися, тому що, напевно, догляд за дітьми є чи не найважливішою нашою соціальною функцією. Аби отримати двотижневу оплачувану відпустку, потрібно звернутися до роботодавця із заявою та свідоцтвом про народження дитини, який має бути не більше 3 місяців. Ірина Розова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Півкілограмова з чистого золота та нова інвестиційна. Нацбанк вводить в обіг одразу 4 пам'ятні монети до річниці Незалежності України. Ксенія Барвіненко дізналася, як їх карбують та що зображено на колекційних гривнях. Усе починається з гіпсу. Так точно можна сказати про виробництво монет. Адже перш ніж металева гривня потрапить до вашого гаманця або срібна монета, опиниться на поличці колекціонера, її макет виготовляють на гіпсовій формі. Ескізи нам передають з Національного банку, затверджені дружньою радою Національного банку. І потім цей ескіз до виконання, і по цьому ескізу виконуємо модель по заданих параметрах. Потім із гіпсу зображення переносять на більш твердий матеріал. Для чого це робить? То гіпс, скульптору працювати з ним набагато краще. Це на базі ебокситної смоли твердий матеріал, який потім іде ця модель на станок, який копірує оце все, що тут, до мікрона і передає і вирізає його у металі. Та хоч яким би точним було обладнання без умілих рук, не обійтися. Під мікроскопом металевий штамп доводять до ідеалу. Дорабатуємо вже в чистовому виді. Царапини може бути якісь, волни якісь, може бути сколи. Все різне там буває. І коли штамп готовий, у цех карбування. Там народжуються монети. Із спеціальних заготовано, які виготовлені в даний момент срібла 925-ї проби. Береться заготовинка, контролюється, кладеться в карбувальну зону і включається в карбувальну пристрій. В даний момент відбувається процес карбування. А довго він? Високий тиск. Карбування однієї пам'ятної монети триває кілька секунд, а потім її довго роздивляються. Але не тому, що милуються своєю роботою. Це все контроль якості, адже... Це, по суті, ручна робота. Кожна заготовка перевіряється на якість, щоб не було. Не допускається ні пилинка, ні подряпинка, нічого. Потім вона вручну карбується, як ви бачите, кожна. І після йде ще раз перевірка на якість, бо якість пруф – це на світовій арені, це найвищий рівень якості монет. Карбувальниця, вона притирає за кожною монетою штемпель спиртом або ацетоном. Кожна заготовка просматривається. Якщо попадає пилинка на штемпель, все, вже монета отримається бракована. Нині тут завершують карбування пам'ятних монет до 30-річчя Незалежності України. Їх буде аж 4. Золота монета вагою 62,2 грама або 2 унції, має номінал 250 гривень. Дві срібних монети, номінал 50 гривень, маса 500 грам, пів кіло. І 10 гривень, маса монети 1 унції, 31,1 грам. Монета з недорогоцінного сплаву, нізільберу, номінал 5 гривень.
тираж 50 тисяч штук. Найдорожча монета із золота. Її орієнтовна вартість близько 140 тисяч гривень. А найбільша зі срібла вагою пів кілограма. Вартуватиме понад 20 тисяч. Ще одна монета зі срібла коштуватиме 1900 гривень. Найдешевший – 5-гривенник із недорогоцінного металу. Його ціна – 71 гривня. На усіх чотирьох монетах присутні офіційні обов'язкові елементи – малий державний герб України, назва країни-емітента Україна, рік карбування монет та її номінал. Дизайни пам'ятних монет різні, але вони всі несуть головну ідею глибинності нашого коріння, звеличують наш український національний символ тризуб. Окрім чотирьох пам'ятних монет, до Дня Незалежності випустять і нову інвестиційну монету. Орієнтовна ціна цієї монети – 1300 гривень. Фактично, це шматок чистого срібла, оформлений як українська гривня. З кожним днем її ціна лише зростатиме, в залежності від вартості банківських металів. Це друга інвестиційна монета України, перша із зображенням архістратига Михаїла. Доволі популярна у світі, запевняють в НБУ. Кажуть, що карбують такі на експорт, і входить вона до так званого клубу F-15, куди потрапляють найвідоміші інвестиційні монети з усіх країн. Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер». Народжені незалежними. Подробиці продовжують цикл сюжетів, присвячених 30-й річниці незалежності України. Сьогодні історія маленьких, але по-своєму великих українців. Хтось із них уже був свідком епохальних подій, а хтось лише готується творити історію своєї країни. Що їх усіх об'єднує та якою вони бачать Україну майбутнього, дізналася Анна Філь. 30 років – немалий вік, навіть як для держави. За цей час народилися, виросли і навіть встигли реалізувати себе українці, які іншого життя, крім як в незалежній країні, не уявляють собі. Яким вони бачать майбутнє цієї країни? І що ці 30 років значать для тих, кому є з чим порівнювати? Три історії про незалежність. Послухаймо. Нашому наймолодшому героєві лише 17. Киянин Денис Кінзерський – єдиний на всю Україну, хто склав цього року три предмети ЗНО на 200 балів – математику, хімію і біологію. Тепер хлопець – студент Інституту високих технологій Національного університету імені Шевченка. Майбутнє пов'язує з улюбленою біологією і з Україною. Не хочеться їхати в Польщу, де все чуже, все інше. Мені комфортно тут. Але я розглядаю варіант, в разі чого втекти з України, якщо тут мені не вдасться реалізувати свої амбіції, я захочу чогось більшого. Хлопець із простої сім'ї. Виховувала його тільки мама. Стриманий і скромний, але розмірковує по-дорослому. Головну проблему нашого суспільства називає «не вагаючись». Це, звичайно, корупція. Бо насправді доводилося і в власному житті з таким стикатися, на жаль. Дуже неприємна річ. І часто це люди намагаються нажитися саме на тих людях, на яких цього робити ні в якому разі не можна. Бо в них і так досить складна ситуація в житті. Утім, Денис вірить, країна змінюється на краще. Не в останню чергу завдяки свободі. Юнак переконаний, це наше головне досягнення за 30 років. У нас все ж таки хоч яка є свобода слова. І наскільки приємно, що люди можуть вільно висловити свою думку і за це не сісти до в'язниці. Валерія – ровесниця незалежності, молода мама. Як сама вона каже, представниця покоління свободи. А ще успішна підприємиця – засновниця власного бренду ювелірних прикрас. Їх носять зірки шоу-бізу і перша леді Олена Зеленська. Валерія починала свою справу з нуля 5 років тому. У мене не було там великого капіталу чи ще щось, тому я трошки назбирала грошей, і мама мені віддала дідусеві золоті зуби. І це був мій такий перший стартовий капітал. Негараздів довелося пережити чимало. Першу колекцію, яку розробила дівчина, у неї викрали просто з автомобіля. Рік тому її крамниця згоріла вщент, та Валерія рук не опускає.
Мене підтримали не лише мої друзі, знайомі, близькі. Мене підтримала така кількість просто людей з інтернету, просто наших українців з Києва, з Одеси, зі Львова. Мені писало дуже багато людей просто зі словами підтримки, з пропозицією допомогти чимось. Із розмови з Валерією я зрозуміла, що її життєве кредо замість негараздів бачити можливості. І ні на що не нарікати. Тож, коли питаю про головну українську проблему... Коли кожен не буде критикувати сусіда за те, що він там щось не так робить, а коли він почне саме з себе і буде відповідати за свої вчинки, за свої слова, бути толерантним, ось тоді, мені здається, і буде набагато стрімкіший розвиток. Україна для мене особисто – це абсолютно нереальний майданчик розвитку. Держіть улибочку шире і слухайтесь нас ушами. Цей голос знайомий чи не кожному українцеві. Так, йдеться про Дмитра Чекалкіна. Розіграли «Веселі яйця» та «Ксі на Дубровку» лише деякі з його проєктів. А в минулому Дмитро Васильович – військовий перекладач і перший дипломат Незалежної України на Близькому Сході. Якраз зрозумів, що інформаційний фронт, він набагато важливіший, ніж дипломатичний. Перекладати папери з однієї папочки в іншу, ну, мало цим, що можна змінити, розважаючи, просвіщати людей. Тобто це наше сьогодні, ну, кредо. На українське минуле й сьогодення Дмитро Чекалкін дивиться без рожевих окулярів. Каже, здобути незалежність замало, суспільство ще треба виховувати. Ми більш чи менш калеками, як пише мій товариш Ігор Губерман, із повної темноти вошли в потемки. В повному смислі слова чоловіком, з чоловіками стануть лише далекі потомки. Нам треба боротися з невіглаством і такою історичною амнезією. Плохо чи хороше рождається птиця, їй все одно суждено літати. Чоловіком так не случиться. Чоловіком мало родитися, чоловіком ще потрібно стати. Допоможе в цьому сміх, каже шоумен. Переконаний, доки сміємося, не здаємося. Тому й до Дня Незалежності усім глядачам бажає. Тримайте усмішки ширше. Буде вам щастя, усмішка подовжує не лише рота, але й життя, тому приймаємо вас в клуб довгожителів-початківців. Живіть весело, живіть довго, вперед до перемоги оптимізму. Анна Філь, Геннадія Нікеєнко, Василь Сініцин і Максим Чеплін. Подробиці телеканал «Інтер». На Сицилії вивергається вулкан Етна. Горою стікають потоки лава, а найближчі села вкрило попелом. Активізація Етни спричинила землетрус магнітудою 4,5. Через це рейси з аеропорту Катанія відклали. Етна – найбільш активний вулкан Європи, а також один із найвищих у світі. У 2013-му його внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Лісові пожежі тепер ширяться і Алжиром. Там через вогонь загинуло щонайменше 4 людей. А у Греції за похід до лісу нині штрафують на 1000 євро. Такі обмеження запровадили через масштабні пожежі, від яких країна потерпає вже понад тиждень. Усе через аномальну спеку. Найбільше постраждали центральні регіони. Стрімко шириться вогонь і на острові Евбея. Понад 1000 жителів евакуювали морем. Однак деякі місцеві розповідають, залишити власні оселі не можуть. До нас приїхали поліцейські та наказали евакуюватись із села. Однак, на жаль, ми не можемо цього зробити. Тут наша власність, і якщо ми підемо, наші будинки навряд чи хтось захистить, і вони просто згорять ущент. Грози, град та шквали. В Україні оголосили штормове попередження. Стосується воно південно-східних та центральних областей. Деякі з них уже накривало негодою кілька днів тому. Зокрема, на Черкащині досі оговтуються від урагану, який пронісся регіоном напередодні вихідних. Наслідки бачили наші кореспонденти. Ось у Сарою, це ж як він був. Пані Любов показує знімки гаража та будинку одразу після негоди. У жінки й досі тремтить голос, коли згадує про пережите. Одна секунда, ми були на вулиці, одна секунда, я думаю, зараз заховаюсь під навіс, воно все як задуло, забігаю в хату, в нас усе тріщить у хаті, цегла летить, я думала, що хата загорюється. Потім шіхвер почав стріляти, летіть, у нас шіхвер аж на городі валяється. Уже 3 дні в селі чути, як працює пилка. Клуба повивертали там сосни.
Ще й досі половина села залишається без світла. Лінії електропередач обірвали не лише дерева, а й стовпи, які валив ураган. Щоб усе налагодити якнайшвидше, тут уже кілька днів працюють електрики із сусідніх громад. Їх определити не можна. Десь по 15, 20, 30 прольотів можуть бути на кожній лінії. Дуже багато. Ви ж бачите, що робиться. Дерева лежать, забори лежать. Пошкоджена й покрівля місцевої школи. Частина шиферу злетіла внаслідок сильних поривів вітру. Директор хвилюється, чи встигнуть відремонтувати покрівлю до початку навчального року. Це непоправне лихо, оскільки зроблені вже відповідні поточні ремонти у класних кімнатах. І, звичайно, буде шкода всієї нашої праці. Тому, звичайно, ми звернулися до сільського голови. У сільраді вже створили комісію, щоб оцінити матеріальні збитки від негоди. Та вже зараз говорять, допомогти всім коштів не вистачить. Збитки дуже великі. Люди втратили і криші, і то, що забори, це не сама перша необхідність, хоча це теж гроші. А саме головне – це дахи, де попадали стіни, фронтони, криші розібрало. Оце страшно, бо, не дай Бог, дощі зараз, то люди ще більше потерплять фінансові убитки, бо зараз це затече і попадають чи стелі. Місцеві депутати планують звернутися із проханням виділити кошти з обласного бюджету, бо ж більшість селян самостійно відновити будинки не в змозі. Щоб назвати точні суми збитків, уже почали обхід усіх осель у Сагунівці. Галина Кушко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаська область. Ще одна серйозна екологічна загроза – це вимирання бджіл. Протидіяти їй має нова розробка ізраїльських інженерів – роботизований вулик. Яким чином це допоможе врятувати комах і не лише їх? Дивіться далі. Ця кольорова багатоповерхівка – розумний будинок для бджіл. Його розробили ізраїльські інженери. У вулику поселили близько 2 мільйонів комах. Вхід у свою квартиру смугасті трудівниці впізнають завдяки кольоровим дверцятам. У цьому будиночку живуть 24 колонії. Для них знадобилися б 24 звичайні дерев'яні вулики. Обслуговує наш бджолиний будинок робот, який працює всередині. А ось що відбувається всередині. Роботизована рука сама дістає соти і качає мед. А ще механізм стежить за добробутом мешканців розумного вулика. Якщо помічає ознаки хвороби чи зараження пестицидами, надсилає повідомлення людям. Ми не вносили ніяких новацій у сферу бджолярства. Те саме, що робив би пасічник, тепер виконує робот, обладнаний камерами. Огляд вулика, дезінфекція, обробка лікарськими препаратами, збір меду, об'єднання сімей. До того ж, робот навіть ефективніший, не стомлюється, не скаржиться і у відпустку не проситься. Саме можливість цілодобово стежити за колонією розробники називають однією з основних переваг розумного вулика. Кажуть, здоров'я комах для них у пріоритеті. Нині по всьому світу вулики традиційно однакової конструкції. Вони вже не відповідають вимогам сучасності. Наша розробка – значно надійніший варіант. Він зручніший і для пасічників, і для бджіл. Популяція бджіл у світі стрімко скорочується, особливо диких видів. Але й приручені людиною потерпають від хімікатів, якими обробляють поля. А також від нестачі різноманітної їжі, адже дедалі більше земель засіюють монокультурами. Бджоли – невід'ємна складова нашого харчового ланцюжка. Вони запилюють 75% фруктів, овочів, горіхів, які ми споживаємо. Дбаючи про здоров'я цих комах, ми фактично забезпечуємо себе їжею. Ізраїльський стартап залучив уже 40 мільйонів доларів від приватних інвесторів. Їхні розумні вулики застосовують не лише на батьківщині, а й у Сполучених Штатах. Анна Філь, телеканал «Інтер». Компанія Ілона Маска SpaceX запустить на орбіту супутник з екраном для трансляції реклами в космосі. Зроблять це у співпраці з канадським стартапом. Сателіт доставить на орбіту ракета Falcon 9. Окрім екрану, він матиме камеру, закріплену на своєрідній палиці для селфі. Вона зніматиме рекламу та транслюватиме її в прямому ефірі через інтернет. По них ще ходили динозаври. Науковцям вдалося дослідити вік каменів Стоунхенджу. Це історичний прорив у вивченні відомої пам'ятки. Чому фрагмент каменю проаналізували лише зараз та які ще таємниці відкрив уламок, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Його називають восьмим дивом світу. Донині ця історична споруда залишається загадкою. Чи то кладовище, чи обсерваторія. Так і невідомо, хто і для чого побудував ці кола з велетенських каменюк. Але останнє дослідження стало справжнім проривом у вивченні історії Стоунхенджа. Нам вдалося з'ясувати, чому пам'ятник такий стійкий до погодних умов протягом тривалого часу. Ми говоримо про 4-4,5 тисячі років. Через мікроскоп ми побачили, що камінь складається з окремих зерен кварцу. І всі вони скріплені щільною мозаїкою інших кристалів кварцу. А це неймовірно стійкий матеріал. Це вперше науковцям вдалося вздовж і впоперек дослідити шматок каменя Стоунхенджа. Його пропускали через комп'ютерний томограф, робили рентген, хімічний та геологічний аналізи. Застосували методи, які ще ніколи не використовували в дослідженнях валунів, щоб зрозуміти, як сформувався матеріал. Це відкриття стало можливим завдяки давно загубленому уламку каменя. Адже зараз Стоунхендж під охороною ЮНЕСКО і неможливо просто розпиляти конструкцію. А випадково відбиті шматки не дають повної картини походження. Тому знайдений камінь став справжнім святим граалем для науковців. 60 років тому один із фрагментів Стоунхенджа отримав Роберт Філіпс, робітник бурової компанії, яка реставрувала пам'ятку. Згодом він емігрував у США разом із незвичним сувеніром. І лише 3 роки тому вирішив повернути камінь на батьківщину. За нього тут же взялися експерти. Наразі це, мабуть, найбільш досліджений шматок каменю, окрім уламків із місяця. І вперше ми отримали можливість заглянути всередину гігантської сарсенової глиби Стоунхенджа. Як виявилося, камінь містить значну частину порід, що сформувалися ще за часів, коли землю заселяли динозаври, а окремі піщинки утворилися понад 1,5 мільярда років тому. Найімовірніше, що в часи неоліту брили перемістили для побудови цієї конструкції. Із новими науковими методами ми продовжуємо наближатись до розуміння історії Стоунхенджа, досліджувати, як він змінився і для чого його використовували. Зараз ми знаємо набагато більше про нього, ніж років 10 тому. Але я підозрюю, що деякі його секрети так і залишаться таємницями. Стоунхендж залишається одним із найзагадковіших місць світу і дуже популярною туристичною принадою. Зокрема, двічі на рік натовпи людей збираються тут для святкування літнього та зимового сонцестоянь. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Приголомшлива новина зі світу спорту. Аргентинський форвард Ліонель Мессі переходить із Барселони у французький клуб «Парі Сен-Жермен». Як Іспанія прощалася з легендою футболу, розкаже Ірина Іванова. Кортеж із 4 авто виїжджає за ворота будинку Ліонеля Мессі в Каталонії. Під пильним оком численних відеокамер і сльози фанатів завершується іспанський період в житті світової зірки футболу. Валізи спаковані. На Мессі та його сім'ю чекає літак в аеропорту. У натовпі чути розпачливе текієро. Новина, що розбила серце фанатам Барселони, вистрілила наприкінці минулого тижня. Месі та його рідний клуб не змогли продовжити контракт. Легендарний гравець, найвидатніший у сучасному футболі, став вільним агентом. Я приголомшений. Я так багато років стежив за ним у команді, яку люблю, за яку вболіваю. Він був прикладом для мене, мені боляче бачити, як він іде з клубу. Усе моє життя пройшло у цьому клубі. Я приїхав у Барселону зовсім малим, мені було 13. І ось через 21 рік я йду звідси з дружиною і 3 дітьми. Я надзвичайно пишаюся тим, що тут зробив, як жив у цьому місці. Не сумніваюся, що за кілька років повернуся сюди. Це я пообіцяв своїм дітям. Мессі – 6-разовий володар золотого м'яча. Усе життя виступав за Барселону. З цією командою завоював 36 трофеїв, забив 672 голи. Але продовжити далі спільний шлях завадили борги Барселони. За фінансовими правилами УЄФА, клуби не мають права реєструвати нових гравців, якщо витрачають на їхні заробітні плати понад 70% від свого обігу. Мессі навіть погодився вдвічі зменшити зарплату, але й цього було замало.
З фасаду домашнього стадіону Барселони Камп Ноу почали стирати зображення аргентинця. Месі підписав угоду з французьким Парі Сен-Жермен. Контракт розрахований на 2 роки. Клуб обіцяє форвардові 35 мільйонів євро за сезон. Сьогодні справжнє свято у французьких уболівальників футболу. Преса стежить за переміщенням гравця. Спортивні канали ведуть прямі трансляції. А Париж готує помпезну презентацію. Там сподіваються, що легендарний Месі буде не менш влучним, ніж у рідному клубі. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.